А далі ще про одну подію, яку я та мої колеги не могли не згадати у випуску програми «Час» 15 січня. Прокуратура Закарпатської області подала до господарського суду Закарпатської області позовну заяву про визнання недійсними результатів публічних торгів та укладеного за їхніми результатами договору про виконання робіт. Так, у ході реалізації прокуратурою області представницьких повноважень встановлено, що посадові особи управління міського господарства Мукачівського міськвиконкому під час проведення відкритих торгів і закупівлі робіт з будівництва системи водопостачання та каналізації по ряду вулиць у місті Мукачево неправомірно надали перевагу одному з учасників торгів, безпідставно визнавши його переможцем. В результаті з представниками цього товариства, яке належить доньці керівника Мукачівського водоканалу Ігоря Федорняка, було укладено договір на проведення вказаних робіт на суму 11,5 мільйонів гривень. Ви фактично просите, щоб вам дотували ці кошти, щоб розрахуватися по боргам. А чи можете ви заробити самі ці гроші як підприємство? Так. А чому ви цього не робите? Чому ви не заробляєте гроші, а даєте можливість заробити іншим компаніям, які напряму з вами зв'язані особисто? Про це питання я не буду говорити з вами. Ви розумієте, по яким причинам, правильно? Чому? Тому що тут конфлікт інтересів присутній. При чому? Тому що замість того, що Мукачів водоканал заробляв гроші, заробляє гроші ваша донька? Я би просив не переходити на особистості, бо ми зараз як почнемо залізати в особистості, згадаємо дуже багато цікавих речей. Директора комунального підприємства. Також за вказаним фактом слідчі УНП в Закарпатській області здійснюють досудове розслідування у кримінальному провадженні з попередньою правовою кваліфікацією за частиною 2 статті 346 Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем».